Нитро, я удар, слушаю тебя. Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял. Что? Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь. Все горить, палає. Вот так вот буває, коли приходиш на українську землю. Вот так вот буває. Был взорван танк, его объезжала машина и перевернулась. То есть машину поставили на ноги, снаряды выпали. Сейчас мы возьмем у них снаряды, ну хай не ображаются, мы их повернем потом. Силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів. Воєнні злочини неможливі без пропагандистів, які їх прикривають. Хочу сказати їм одну річ. Ви будете відповідати так само, як і всі ті, хто наказує скидати бомби на мирних людей. Ми знайдемо всю власність пропагандистів та пов'язаних з ними осіб. Ми зробимо все, щоб конфіскували її всюди, де б вона не була. Ви ж любите багате життя. Любите благополучні країни. У вас цього більше не буде. І це тільки початок. Вас притягнуть обов'язково до відповідальності за співучасть у воєнних злочинах. А потім це обов'язково буде. Вас зненавидять громадяни Росії. Всі, кого ви зараз постійно, щоденно, багато років поспіль обманюєте.